T-shirt. Senin kürşetin var, var mı? Çok satış, çok uygun da. Ne bilmiyorum. Двері приміщення електрощитової не виконані протипожежними. Тут Льоня командує. Так, а там все зав'язано? Наверху. Тут два замка, щоб надо. І по сигналізації, щоб запишіть, по сигналізації. Консьержа сигналізація, що чого тут раз і зробити. В Шевченківському районі міста Києва з початку 2019 року виникло 59 пожеж. 28 з них у житловому секторі. На жаль, одна людина загинула та дві травмовані. З метою попередження виникнення надзвичайних ситуацій у житловому секторі, в тому числі пожеж, відділом з надзвичайних ситуацій Шевченківського районного управління проводиться профілактична робота.